Маємо зараз пряме включення, перепрошую. Розуміло ваше включення. Ну, зрештою, ми так назвали програму «Бандерівський уряд», тому що ми справді сподіваємося, що їм мало би вдатися. От чи вдасться, чи ні, побачимо. Зараз з нами на прямому зв'язку з Верховною Ради, зі стін Верховної Ради, де зараз мають голосувати з приводу звільнення Рябошапки. Пан Олег Санютка, пане Олеже, доброго вечора вам. Ну і передовсім ми про уряд говоримо, але до вас запитання, які настрої зараз в парламенті, чи звільнять Рябошапку, чи назбирається відповідна і потрібна кількість голосів? Я вітаю Львів, вітаю Львівщину. Сьогодні в парламенті гарячі дискусії. І вже очевидно, що більшість звільнить Руслана Рябошапку, але питання навіть не в цьому. Питання в тому, звичайно, що і ми, як Європейська Солідарність, інші демократичні фракції, маємо багато запитань до Генерального прокурора. І в першу чергу це є запитання, чому сьогодні чиниться тиск на добровольців, на військовослужбовців, чому сьогодні Софія Федина за незрозумілих обставин отримує відповідну підозру за свої політичні висловлювання, в яких точно не міститься ніякої погрози. Але сьогодні ми побачили шабаш проросійських сил, тому що вустами нардепа Бужанського, який точно є адептом проросійських сил і в «Слузі народу», і в парламенту, такою собі п'ятою колоною висуваються звинувачення до Генерального прокурора. Ми точно не будемо брати шабашу в цьому проросійському реванші. Ми точно не будемо учасниками процесу, який має на меті розвернути країну в сторону Московії. Тому Європейська Солідарність не буде брати участі в цьому процесі. Але я сьогодні чітко бачу про те, що голосів в залі вистачить, і я чітко бачу, що сьогодні Руслан Рябошапка буде звільнений з посади Генерального прокурора. Ми в цьому участі брати не будемо. Ми, навпаки, зробимо все можливе, щоб українські сили, європейський вектор розвитку домінували в українському парламенті.